Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. Сьогодні в трошки незвичному форматі, в таких сучасних на сьогодні реаліях, спілкуємося з Альоною Юрко, керівницею гуртка українського народознавства «Країна Василькова», Центру позашкільної роботи номер 1 Дніпровської міської ради, і говоримо про свята. Цього року традиції, прикмети, звичаї для українців, як ніколи, важливі і актуальні. І важливо знати, якими вони були раніше, наприклад, до Радянського Союзу. Тож, вам слово, наскільки вони для нас важливі завжди були, не тільки зараз. Вітаю вас. Перш за все, якщо ми будемо говорити саме про Новий рік, про Різдво, всі знаємо так, що Новий рік – це передусім свято, якого з нетерпінням очікують і дорослі, і діти. І як і раніше було, є і зараз, я сподіваюся, що так і буде, що Новий рік – це все-таки сімейне свято, коли родина збирається в сімейному колі за святковою вечерею. Ну і, звісно, у кожної родини, в кожної сім'ї є свої традиції. І якщо говорити саме про традиції святкування Нового року, історія розповідає нам про те, що вона творилася не за один рік, не два, не десятиріччями. Вона передавалася нам із покоління в поколінь, від наших предків до нас, відповідно. І ми знаємо, що українці стали християнами у 988 році, але то було лише формально, і люди продовжували і далі бути язичниками. Якщо ми будемо сьогодні говорити саме про язичництво, так, у язичницьку давнину Новий рік святкували і навесні, і восени, і в грудні, і в січні. І коротенько можна навіть про це розповісти, що якщо говорити, наприклад, грудні під час зимового сонцестояння, так, коли був найкоротший день, найдовша ніч, наші предки святкували народження Нового року. Вони співали колядки і прославляли народження світу. Це було як таке, як перезавантаження. Якщо говорити, чому ж саме навесні святкували Новий рік? Тому що з приходом березня навесні природа пробуджується від зимової сплячки. Саме навесні розпочинався сезон землеробських робіт. І люди очікували не Новий рік, а свято Нового року називалося Новим літом. І навіть проводжаючи зиму, була така традиція спалювати солом'яне опудало, так що навіть з язичницьких часів дійшло це і до нас. Ми зараз це робимо, проводжаємо зиму, але на масляну. Так, так само можна говорити про те, що обов'язково напередодні зустрічання саме нового літа, навесні, наші пращури організовували обід, яким на честь померлих близьких родичів людей, яке мало назву «Тризна». І якщо говорити вже про це, то так само до сьогодення дійшла така традиція, що зараз цей день трансформувався трішки в поминальні дні, які ми відзначаємо саме через тиждень після Великодніх свят. Тобто раніше вони були фактично пов'язані з Новим роком, який раніше відзначали навесні, так? Навесні, абсолютно так. Тобто це було і в очікуванні, наприклад, якщо говорити знову ж таки навесні, наші предки очікували народження молодого місяця і сплановували так цей прийдешній Новий рік, нове літо, як вони називали, саме з народженням нового місяця, в очікуванні саме весняного року. Рівнодення. Ось так. Як же відзначали Новий рік та Різдво, уявимо, там до Радянського Союзу, ще тоді давно? Знову ж таки, ми тісно, українці тісно пов'язані так з нашим минулим, що язичництво все ж таки, язичницька давнина, і вона дотепер зараз актуальна, багато хто вірить в прикмети, в обряди, ці ритуали, і якщо говорити вже як раніше святкували, які були традиції, то досить специфічними складовими саме святкова українського новоріччя, так, воно таке колоритне, можемо говорити, то це були привітання і якісь обрядові такі моменти. Це було і щедрування, і посівання, і ритуальні обміни вечерею, і ігри з масками. Всі ми знаємо, так, маланка, коза, але якщо говорити більш детально, то що ж воно таке значить. Обов'язково у
Щедрий вечір, вдома збиралася вся родина за сімейною вечерю, за сімейним столом. Традиційно одягали, звісно, вишиванки. Тобто це вже як код нації. Зараз це тренд, це сучасно одягати вишиванку. Якщо раніше трішки соромилися, там, знаєте, як пригнічували трішки, то і тоді, і зараз це було актуально носити саме одяг вишиванки. От, знову ж таки, про традиції, якщо говорити. Щодо їжі, наприклад. Так? Щодо їжі. На Різдво, от взагалі під час новорічних та різдвяних свят, основною стравою на столі, окрім, наприклад, у святвечір, так, перед Різдвом був святвечір, і на столі мали стояти 12 пісних страв. Ми про них знаємо, так? Тобто це не м'ясні. Абсолютно. І якраз саме в цей день закінчувався Різдвяний піст. Так, господині, звісно, могли готувати і м'ясні якісь запечені ковбаски, і запечена підшеревина. Ну, саме сучасне, як це українці, та й без підшеревини, без ковбасок. Але вважалося, що їсти можна було лише тільки після настання півночі або на наступний день, коли вже, звісно, вже було Різдво і було свято. От, і якщо говорити про особливу страву, яка готувалася, то, звісно, це куття. Українці готували куттю тричі, під час новорічних свят тричі. У святвечір це була багата куття, вона мала таку назву. На щедрий вечір це на Маланку на 13 січня готувалася щедра куття. І уже напередодні Водохреща на 18 січня готували голодну куттю. От, звісно, зараз можемо говорити, що куттю готують із рису і беруть різні злаки, але взагалі правильно готувати куттю саме з пшениці, суто з пшениці. Туди, звісно, додавали сухофрукти, родзинки, мак, чорнослив, наприклад. Це все заливалося узваром смачним і додавали таку нотку солодким, заправляли солодким медом. Ось, і, звісно, це така корисна страва була і доволі таки смачна. Тобто це не компот з рисом? Ні, це абсолютно не компот. Звідки взявся взагалі оцей компот з рисом? І чи справді от важливо саме узвар з медом? Дуже важливо, тому що зараз, знаєте, кожна господиня, зараз всі ми дружимо з інтернетом, вичитуємо все, але якщо зануритися саме в історію України, саме в українську культуру, в давню українську культуру, то це тільки пшениця залита узваром, саме компот на сухофруктах. Не ті вишні, які, наприклад, там ми можемо знайти у себе в морозильній камері, а саме із сухофруктів. Якщо можна, коротко, чи є якісь так традиції ще з давніх давен щодо от приймання гостей, їх для них розваги? Розваги. Взагалі українці – це народ такий, що розважатися полюбляв в будь-який момент. І, звісно, гумор нас підтримує завжди і найскрутніші моменти так нашого життя. І, звичайно, і розваги, і традиції, і обряди – це все-таки було. Знову ж таки, якщо говорити про те, що це був ритуальний обмін вечерею, коли у святвечір похресники носили вечерю своїм хрещеним батькам, звісно, за це вони віддячували гостинці. І навіть я зараз можу про себе сказати, у мене троє хрещеників, я з нетерпінням очікую їх завжди, щороку, що вони до мене прийдуть, принесуть вечерю. І, звісно, збираємося всі за святковим столом. Знову ж таки, увечір маланки, дівчата маланкують. Маланки – це 13 січня, так, маланкують. Це співають колядки, звісно, бажаючи господарям всього гарного, достатку, здоров'я. Відтоді до самого Водохреща водять вертепи. Ну, ми дуже часто чуємо вертеп, а що воно таке взагалі, що таке вертеп? Це український аматорський театр, в якому залучалися і дорослі, і діти, і підлітки, тобто всі бажаючі.
І колядники водять козу, так, це дуже часто перевдягнений чоловік. Тобто такі були розваги. Чим більше людей, чим більше залучено було героїв, персонажів таких, тим веселіше, звісно, і піднімалися всім піднімалось настрій. От ранок 14 січня, це, так би мовити, старий Новий рік, як ми полюбляємо так говорити, то він починався саме із засівання. Але дозволялося і раніше, і зараз, саме коли настає північ, після 12-ї години ночі, хлопці, лише хлопці, мали право ходити засівати приміщення зерном, бажаючи достатку і здоров'я міцного. Тобто традицій в нас справді безліч. Важливо їх знати і при бажанню і кожна традиція щось має, так, не тільки, знаєте, суть розваги, а кожна традиція несе в собі якийсь момент, знову ж таки, містичний характер. Навіть люди прогнозувати могли погоду, наприклад. От, і ще такий момент є. Зустрічали гостей, розважалися, як господиня випікала, обов'язково мали на столі стояти вареники. Вареники були з різноманітною начинкою. І господиня дуже часто могла покласти якісь дрібні, неїстівні предмети, гудзики, монети, зерно, будь-що. І коли гості з'їдали, там, наприклад, вишенька – це на щастя, на успіх. Якщо зерно чи пшениць, чи монети з'їдали, то до достатку. Звісно, якщо попадалася сіль у варениках, то, можливо, там було щось якесь негаразди якесь. Справді, дуже багато у нас традицій. Я дуже вам дякую за цю цікаву інформацію для українців. Я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з Альоною Юрко, керівницею гуртка українського народознавства «Країна Веселкова», Центру позашкільної роботи номер 1 Дніпровської міської ради, про українські звичаї, традиції, прикмети, як одягатися, що їсти і як розважатися. Ви щойно чули. Дуже дякую вам за увагу. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».